Затоплені подвір'я, поля та будинки. Із такою проблемою зіткнулися мешканці села Кам'яне, що на Рівненщині. Підтоплення вже завдало чималої шкоди для людей. Такої води там не можна зайти. Три рази в сільській раді брали помпу, щоб викачувати за весняний період. Викачали помпою, винесли і то стільки залишилося. Через два дні знов стільки. Пити воду із криниці місцеві вже навіть не ризикують, адже вода на рівні землі і тепер непридатна для вживання. Для місцевих жителів чоботи – це найоптимальніший варіант взуття. Тільки так можна вийти на подвір'я. У сухі роки ситуація не настільки критична, а ось ця весна принесла багато води. Погіршують ситуацію регулярні дощі. Діти не могли вийти на вулицю, розумієте? На подвір'я, на хоздворі все затоплено. У людини по сусідству під підлогою вода. Так само і в нас. У будинку під підлогою вода. У кожного була. Тут, хто жив, у кожного. Тепер вода пішла. Це ж добре, добре. Добру справу зробив. Так, як зазирнуть в одній кімнаті, то так вода блищала на полу. До пола доходила. Пол не був ще. Пол не. Тож ж ми до цього не допустили, вже ж визвали. Мешканці села бояться, що рано чи пізно житло може просто зруйнуватися, тож почали бити на сполох. І їх таки почули. Минулого тижня через критичну ситуацію у селі, зокрема по вулиці Білоруська, взялися копати рови. Тепер вулиця не проїзна, однак вода відійшла від будинків. На подвір'ях і досі болото, проте місцеві і цьому раді. Тут все було налите, бо там здання все теж були налите. І тут ось, бачите, ще не зійшла вона вода. Доки одні радіють, що вода зійшла із подвір'я, інші переконані, тепер це місце смерті. Это ж хай дитя пхне, тут смерть буде. Думаю, що це канава не треба на вулиці. Тут діти ходять. Вон діти потопляться, я не знаю, мене, я маю 62 роки, я утоплюся, буду йти. Таблетки прийшовся, не можу. Доню тобі не переказав, вчора йшов, то понабирав галоші. Це вже взагалі, я не знаю, такого ніде нема. Я проїздив крім Рім, як той казав, що такого не бачив. Посміщі ще. От завтра я лапи зложу, як мене вивезти відсюди. А гроші то взяли, і ще люди дякують. Тепер батьки бояться випускати дітей на вулицю без нагляду, адже розваги можуть стати смертельними. Чого вартує лише перехід по кладці із одного боку викопаної ями на інший. Місцеві сподівалися, що це тимчасове явище, та як з'ясувалося, засипати рів ніхто не збирається. Ну, якщо ми ці рови закопаємо, відповідно вода далі буде стояти. Якщо ми зараз його прокопали, проложили труби через дорогу, воно все сполучення зробилось до лісництва, потім по канавах потекло, то це вже не на один рік вирішили проблему. Тобто ці дві вулиці Білоруської Незалежності, вони вже спокійно не можуть не думати на той рік, чи вони будуть пливати, чи вони не будуть пливати, тому що в їх буде канаві, з часом вони заміються і будуть маленькі канавки, по яких собі спокійно буде стікати вода. Іншого ж виходу, за словами Юлії, скрит немає, або так, або із водою у будинках. По-другому ніяк. Ну, по-другому проблему не можна по-другому ніяк вирішити. А воду люди йдуть, воду спустити. Як її спустити? Ну, не виносять її відром. Потрібно щось думати, якесь рішення приймати. І то бігом, тому що дощі, по прогнозу дивимося, дощі будуть, чи будуть. А тут уже під підлогу вода підсочується. Зараз в людей грибок, зараз в людей біда. Подібне явище може з'явитися і на інших вулицях села, адже від води потерпає весь населений пункт. Тож людям доведеться або протестувати проти дій влади та далі потопати, або ж звикати до небезпеки. Дар'я Солодовник та Олег Степанюк, телеканал ІТВ.